батько, шкільних, весняних іменин, прийшли ми з квітами вітати випускників новий загін. Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі чи курні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, дорослим стати хочеться мені. Закінчила я перший клас, тільки на відмінно. Це тому, що працювала, я весь рік сумлінно. Як бігли ви з портфелями до школи і вчились тут читати і писати. Від найменших жителів нашої школи шлемо вам найкращі вітання свої нашої сім'ї. Не забувайте ніколи, школа є мати, ви діти її. Подає в ранковій тиші дзвоника останні позивні, і на серці гірко, як ніколи, ти ще учень, і одночасно ні. Весна буяє, в зелені цвіту оновиться вся наша Україна. Своє майбутнє зміну молоду, сьогодні вас вітає Україна. Шановний наш найстарший клас, від душі вітаємо вас. Дорогі випускники, для вас ці квіти і дзвінки.